Дніпропетровська Fashion Days – один із найперших соціальних проєктів для українських модельєрів, який проводиться саме у нашому місті. Організатори з року в рік перебирають гори заявок від дизайнерів з усіх областей країни. Щойно відбувся уже четвертий за рахунком захід, отже, можна сподіватися, що Дніпропетровськ скоро офіційно назвуть модним центром Східної України. Цього разу Дніпропетровськ Fashion Days показав речі специфічного крою та абсолютно різної стилістики. Дизайнери шокували, порадували, зацікавили, а найменші моделі були зворушливі. Дивіться далі. Дніпропетровськ Fashion Days вкотре зібрав найцікавіших дизайнерів з усіх куточків України. Та окрім цього і прихильників модного одягу, великих та малих. Відкрила вечір показом ніжних суконь для маленьких леді дніпропетровська торгівельна марка «Каті». Мами підростаючих красунь задоволені можливістю як придбати їм стильні речі, так і прищепити дівчаткам гарний смак. Дітям подобається, для дітей це дуже як-то розвиває їх. І вони відчувають себе маленькими леді, вже з маленького віку, привикає до цього. Це виховує в них жінські черти характеру. Одну з колекцій, а саме плетений одяг від Тетяни Вишнякової, створили якраз за участю малечі. Справа в тому, що Тетяна цього року стала мамою, а оскільки всі свої ексклюзивні речі вона плете сама, то до процесу випадково долучився і новий член родини Вишнякових. Це, певно, тільки додало осінньо-зимовим речам тепла і затишку. Я так переживала за показ, мені прислала моя заказчиця із Пітера фотографію, де вона беременна, в моїй одежді з комбінезончиком дитячим. І вона сказала, що ми ваші клієнти навсегда. І це просто найприємніше, що може бути. Свої речі також представили київський будинок моди «Ріто», який презентував легкий одяг пастельних відтінків, дизайнерка ефектних суконь Ганна Стецька і творчий тандем із Дніпропетровська, який створює купальники та спортивний одяг «Скінні Фокс». Відвідувачі фешн-шоу були у захваті від того, наскільки талановиті вітчизняні дизайнери. Это замечательно. У нас очень талантливые люди, у нас очень талантливые дизайнеры. И то, что наши мастера добиваются успеха и признания во всем мире, ну, на мой взгляд, это закономерность. Дебютувала на модному показі і одеситка Ольга Сефер. Дівчина представила чоловічі та жіночі пальта. Деякий мінімалізм і лаконічність колекції нагадали про те, що усе геніальне просто. Тож, попри специфічний крій, дана колекція все ж мала великий успіх. В моделях представлена, наприклад, не як звичайно дві пройми, а три пройми. І були складності з пошивом, потім моделі навіть не розуміли, як це правильно одягати. Приходилось давати інструктаж моделям, як правильно потрібно одягати нашу одежу. Заворожила своїми речами кожну представницю слабкої статі дизайнерка з Житомира Маргарита Козак. На створення вечірніх суконь ручної роботи учасницю Нью-Йорк Fashion Week надихає краса української жінки. Колекція з романтичною назвою «Ключі від серця», каже Маргарита, повинна знайти відгук у душі не тільки жінок, а й чоловіків. Вдохновляють наші красиві жінки і хочеться їх ще більше украсити. Насправді, вони дуже красиві, ви знаєте, навіть... Когда, да, говорят, с базара сумками идут, если накрасить, причесать и одеть в платье, они будут просто шикарные. Прихильність і прихильників стилю унісекс порадував 16-річний модельєр із Харкова Данило Григоров. Колекція з мотивуючою назвою «Звільнення» і тематикою емансипації була створена саме задля стирання всіх існуючих гендерних рамок і стереотипів. Знаете, внушают родители нам, ну, общество, то, что вот мужчина должен быть таким, женщина такой. Судя по описаниям того, каким должен быть мужчина, я, наверное, не совсем тогда мужчина. Меня это возмутило. Вот, и я решил заняться направлением унисекс, чтобы немножко стереть эти рамки, эти грани, то есть, потому что я считаю, вот, что женщина же позволила себе быть сильной, то есть зарабатывать деньги там и так далее. А мужчина может себе тоже позволить быть красивым. Я когда узнал о существовании стиля унисекс, я сразу понял, что это мое. Вот. И решил работать в этом направлении. У перервах між показами відвідувачі могли оцінити фотосесію Олександри Кутас «Розірви свої кайдани», яка була представлена у Києві на українському тижні моди.
Модель з обмеженими можливостями каже, працювати довелося зі справжніми ланцюгами, які іноді залишали синці. Однак вона і глядач у більшості випадків, як виявилось, приймає світлини по-різному. Є одна фотографія, яка дуже багатьом подобається, а мені лично ні. І я все время не понимаю, смотрю і не понимаю, почему она вам нравится, чем, как это происходит. Поэтому мой вкус с вкусом тех людей, которые смотрят, иногда отличается. Вот. Это интересно. Люди видят что-то своё. Відвідувачі та учасники Дніпропетровськ Fashion Days з заходом залишились задоволені. Кажуть, хоча не завжди вдається прикупити для себе щось особливе, для них кожен рік цей день можливість отримати велику дозу натхнення та естетичного задоволення. Головне, що в нашому місті подібних заходів зараз вистачає. Приобрести все не так уж і легко, так як зараз такі ціни, звісно. Я люблю вдохновлятися показами, а потім покупати щось похоже або навіть сам робити такі, наприклад, речі. Мероприятий достатньо. Когда их слишком много, это надоедает. Когда их слишком мало, их не хватает. Вот у нас в Днепропетровске все проходит на высшем уровне, все мероприятия. И их достаточно. В общем, больше не нужно, меньше тоже. Тим часом організатор модного заходу Марія Аліценко наголошує. Прикро, але кожного року доводиться відмовляти в участі багатьом дизайнерам. Нам присылают очень много заявок на участие. Мы тщательно просматриваем, формируем вот то, что сейчас в тренде. Работы, которые выполнены качественно, используются хорошие, дорогие ткани. Та на весну 2016 року Марія обіцяє масштабний захід. Він відбудеться в Києві, де ще більша кількість модельєрів зможуть представити свої осінні та зимові речі.